Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 23 березня орієнтовно склали. Особового складу – близько 15,5 тисяч осіб, танків – 517 одиниць, бойових броньованих машин – 1578, артилерійських систем – 267 одиниць, РСЗВ – 80, засоби ППО – 47, літаків – 101, гелікоптерів – 124 одиниці, автомобільної техніки – 1008, кораблі катери – 4, цистерни з ПММ – 70, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 42, спеціальна техніка – 15. Дані уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Разом переможемо!